Аляскінський маламут – це великий, красивий і сильний пес. Його зовнішність дуже схожа на вовчу. Мордочка у тварини доволі крупна, трохи загрозливості додають їй темні оченята. Інколи вони, однак, бувають блакитного кольору. Вуха в аляскінської собаки трикутної форми, заокруглені на кінчиках. У пса пряма горда спина, постава її велична і впевнена. Лише хвостик виглядає дещо грайливо, адже він трохи закручений. Шерсть у маламута густа і недовга, однак виглядає дуже розкішно. Зазвичай песики цієї породи мають чорно-біле забарвлення. Але можна також побачити тварин світло-сірого, соболинного або рудого відтінку. Аляскінські маламути настільки енергійні, що здається, ніби у них всередині працюють маленькі моторчики. Завжди рухливі, спритні, вони привертають до себе увагу. За характером собаченята віддані, доброзичливі, вміють самостійно приймати рішення. Вони відважні, тож у складній ситуації завжди підтримують, виручать та навіть можуть урятувати життя своїм власникам. Іноді тварини бувають дуже впертими, та все ж можуть стати неймовірними друзями для будь-якої людини.